Вітаю! Я Багнюк Тимофій, студент другого курсу стоматологічного факультету Одеського національного медичного університету. Зараз ми знаходимося у нашому симуляційному центрі. Тут у нас знаходяться симулятори з манекенами, на яких студенти стоматологічного факультету вже після отримання теоретичних знань можуть відпрацьовувати свої мануальні навички в ортопедичній стоматології, терапевтичній стоматології та дитячій терапевтичній стоматології. Тобто це препарування каріозних порожнин, пломбування зубів та підготовка зуба до встановлення мосту чи коронки. Тут у нас стоять симулятори 7-го покоління. Вони на даний момент єдині в країні. В інших медичних університетах їх немає. На цих симуляторах студенти відпрацьовують навички в терапевтичній стоматології, ортопедії, ортодонтії, хірургічній стоматології та дитячій стоматології. Тут результат виконаної роботи вже оцінює не викладач, а сам симулятор. Людський фактор в оцінці не задіяний. Ось ми й закінчили обзор нашого симуляційного центру. Як бачите, на нашому факультеті можна отримати не тільки повноцінну теоретичну базу, а й практичну. Чекаємо на вас у Одеському національному медичному університеті.